Саме дня працює в прямому ефірі Ольга Снітарчук у студії. Далі ми традиційно обговорюємо передвиборчу ситуацію в Україні, особливо зважаючи на те, що з'явилася свіжа соціологія. Соціологія не лише президентська, а й парламентська. Також дуже цікаво, чого чекають українці від наступного президента, які бажання загадали на те, щоб він їх виконав у перші 100 днів своєї роботи. Одразу представляю свої гості. Це народні депутати Ольга Червакова від блоку Петра Порошенка та Борислав Береза, позафракційний. Одразу запитую вас свіжі враження від свіжої соціології. Зараз ми її виведемо на екрани. Дуже цікавий розрив, дуже великий. Насправді він прогнозований, тому що всі бачили, але зараз говорять про 72% серед тих, хто визначився і буде точно голосувати на виборах за Зеленського і за Порошенка. Ось ми бачимо ці результати. Не бачу я звідси добре. Ну, ви бачите, так? Да? Що говорити? 25,4. Про що це говорить? Наскільки тут ті люди, які ще чекають на якісь сюрпризи, можуть справді на це розраховувати? Ну, дивитися не на одному. Соціологія в Україні, те, що зараз ми бачимо, вона показує дійсно електоральні такі вподобання українців. І те, що ми бачимо, воно вже не зміниться. Може декілька відсотків вправо чи вліво піти, але зараз ми вже бачимо результат. Саме тому я не здивований. Але ще це було зрозуміло після першого туру, коли ми бачили, що за будь-кого іншого, а не за Петра Порошенка, проголосували 74% українців. Саме дебати, це було. Дебати можуть якимось чином перевісити? Та, отут, Олю, зважаючи на те, що підписаний договір, ми бачили перед випуском новин, договір три сторони, я маю на увазі стадіон, сторону Зеленського і Порошенка вже підписали про те, що щось буде ввечері відбуватись в п'ятницю на стадіоні. А от питання в тому, що раніше трохи до ініціативи оприлюднили цифру, що 70% українців вважають, що дебати конче необхідні країні, і тому що це фактично ключовий елемент демократії. І я вважаю, що оскільки 70% людей так вважають, я би хотіла, до речі, подивитися, як ця цифра корелюється з оціма 70 Володимира Зеленського. І чи готові вони, прийшовши на дебати і побачивши, що їхній кандидат абсолютно порожній, як барабан, його готують, говорили у нас в студії його представники. Його готують. От питання ж в тому, що скільки би йому не переставляли ноги, він має навчитися їх пересувати сам. Тому що нам важливо зрозуміти, кого ми обираємо. Ми обираємо, як каже Петро Порошенко, кота в мішку. Так ми не просто одного кота, ми цілу кашарню обираємо, бо ми не знаємо, ніхто його будуть там міністри, да? Кого він буде робити членами своєї команди. Хто буде впливати на ключові доленосні рішення в воюючій країні? 35% виборців Зеленського вважають, що вони, цю цифру Бікешкіна оприлюднювала, вважають, що Україна повинна мати позаблоковий статус. І водночас 37% стільки ж, 35 сказала 37? 37, вибачте. Стільки ж 37% виборців Зеленського вважають, що Україна має рухатися в НАТО. Тобто, коли почне реалізовуватися його програма дій, якою би вона не була, якась частина цих виборців в ньому розчарується. Да? Питання в тому, що так, зараз вона зачарована, незрозуміло за чого. Але саме це і є причиною того, що Володимир Зеленський уникає дебатів, бо він не хоче, щоб люди побачили, що він уявляє насправді собою. Бо люди зараз, його виборці, вони переважною більшістю наділяють його тими якостями, якими він, можливо, навіть не володіє. Вони одні думають, що він поведе в НАТО, інші думають, що він поведе від але НАТО. Це подобається людям, так? І все це подобається людям. Подобається інше. Що подобається? Я хочу спочатку сказати, що дебати не впливають взагалі на результат. Як би вони не закінчились, ті, хто визначили, що вони будуть голосувати за Порошенка, вони проголосують за нього. Ті, хто визначили, що проголосують за Зеленського, теж. Це голосування, на жаль, не за Зеленського, скоріше, а проти Порошенка. І треба це визнавати. Саме тому... Проти влади, давай так. Ну, Порошенка є влада. Це таке. У нас не зважаючи на те, що у нас парламентська президентська республіка, але всі кажуть про президента. А тобі не здається, що це
це взагалі концентроване невдоволення. Вибачте. Так, я не перебував, але, Олю. Саме тому хочу що сказати. Дебати ніяк не повпливають. Більше того, я розумію, що тут я з Олею погоджуюся, йому буде дуже важко, тому що про Порошенка може казати що завгодно, але те, що він досвідчений оратор, це 100%. Саме тому я впевнений, що Зеленський обере іншу стратегію. Він, скоріш за все, скаже, чекайте, я не маю такого досвіду, як Порошенка, я не маю таких знань, як Порошенка, але в мене немає за спиною Сінарчуків, Гладковських, питань корупції, все то. Я завжди заробляв все сам. І він буде казати про інше. Ви колись, до речі, були в групі «Укроп»? Це інше, це інша група. Там в той групі були... Мені цікаво, чи, можливо, у вас залишились старі зв'язки? Група «Укроп» не має відношення... Те, про що запитувала Оля. Група «Укроп» не має відношення до партії «Укроп». В групу «Укроп» входили Ярош, Береза, Парасюк, Філатов, хотів війти Білецький. Це взагалі було, українська опозиція. Андрій Денисенко. Ні, не входив, ніколи. Це була українська опозиція. Така от проукраїнська, але опозиція. Ті, хто не війшов до коаліції, але ми позиціонували себе саме. Українська опозиція, все. Це інше. І повертаючись до дебатів, я хочу сказати, щоб ви зрозуміли. Дебати не змінять ситуацію. Але дійсно, отут я погоджуюсь з Олею на 100%. Кожна людина, яка готова віддати голос за мовчащого Зеленського, це люди, які наділяють його сенсами, як вони їх бачать. Одні бачать в ньому таку людину, яка може повести до Європи, інша, що до перемир'я з Росією. Але питання в тому, що в нього не буде варіацій. Він повинен буде обрати єдиний шлях. І це шлях до Росії не може бути. Це шлях тільки до Європи. Тому що це прописано в Конституції. Так. І ми можемо казати про якісь референдуми, про які зараз каже вже і Порошенко, і раніше казав, про НАТО. Але який референдум може обговорювати те, що прописано в Конституції? Ну, який же не може, може бути, тому що його штаб ще говорить про те, що питання референдуму буде винесено одразу. Подивимось. Після виборів. У нас навіть закону про референдум немає. Немає. Тому вони зараз прописують, щоб внести до Верховної Ради. Ви, до речі, відчуваєте оцей рух вже в Верховній Раді? Я хочу пояснити головне, що питання, коли кажуть, як люди будуть на це дивитися. Їм цікаво. Дійсно, вони хочуть побачити. Але якщо ви когось запитаєте, а що ви хочете побачити? Дебати чи таку вербальну бійку? Вони скажуть вербальну бійку. Бо дебати – це структуровані думки, які хочеться довести не один одному, а третій стороні. І про це треба казати. А люди хочуть іншого. Вони хочуть такої моральної сатисфакції від влади. Все. Тому, коли кажуть про дебати, ми ж запитували людей, ви хочете дебати? Да. А як що? А ми хочемо, щоб Зеленський сказав все, що а щоб Порошенко йому сказав. Ну, Оля каже, що він не скаже. Питання в тому, побачимо, але питання в тому, що люди хочуть іншого. Це не дебати, це така свара. Свари не буде на стадіоні. Хочуть бачити і саме свари. Тому я і кажу, нічого не визначиться. Більше того, прибічники кожної сторони скажуть, наш переміг. Це можна сказати. Так завжди на дебатах кажуть. І... Давайте подивимося, щоб не пропускати. За вашими спинами, можливо, люди намагаються прочитати, що це. Це оці очікування виборців від наступного президента. Чого чекають від президента? Так, на першому місці знизити тарифи на комунальні послуги. Давайте я просто оздайомлю. Знизити тарифи на комунальні послуги. 39,1% бажає такого від президента. Подати до парламенту законопроекти про зняття недоторканності депутатів, суддів і президента 35,5%. Оля закриває обличчя руками. Та ось фейспалм називається. Розпочати переговори з Росією, це я вважаю на п'ятому році української справжньої незалежності, на п'ятому році війни. Ну, це велике запитання до Міністерства інформаційної політики, як вона вистроює політику. Тому що МІП повинен бути вистроювати. Знаєш, я знаю, як працює подібна структура в Ізраїлі, я можу сказати, я бачу, як вона працює. Всі ж казали, що не повинно бути міністерство пропаганди. Ще раз, а це не пропаганда, це повинна бути інформаційна політика. Треба людям роз'яснювати. Ну, коли на Луганщині відключають взагалі українське телебачення, то про що можу казати? Тому що борг концерну РРТ, ну це ж ще раз кажу, я знаю, але і тут МІП до цього не має жодного стосунку. Є структура, яка повинна керувати інформаційною політикою в країні. Коли в 2015 році я прийшов до Стеця і сказав, що от дивись, є
фактично аналог ізраїльського, країни, яка воює вже 70 років. Ізраїльський аналог доктрини інформаційної безпеки, ми їй сказали, не на часі. І зараз ми бачимо, що не на часі. І зараз ми, ще раз, те, що сприйнято зараз, я вже бачив, це не має відношення взагалі до дійсності того, що відбувається. Саме тому я кажу, я бачу, як це працює в країні, яка воює і яка перемагає, і громадяни якої підтримують дії держави на 98%. І я можу сказати, що я бачу, як це відбувається в Україні. На жаль, ми бачимо зараз по цьому голосуванню розпочати переговори з Росією. Чверть. Майже 30%, як казати відверто, це не тільки його, є ж тільки не відповідали. 30% людей вважають взагалі, що ми повинні про щось домовлятися. Дивіться, Зеленський повідомив про те, що Оля зараз продовжує думку, про те, що нужно просто прекратити стріляти. І це виглядало так, що начебто в війні винувата українська армія. Начебто, якби українська армія не стріляла, то виявляється, що війна би припинилася. Тобто, він позбавляє Росію суб'єктності в цих правовідносинах. Він позбавляє суб'єктності тих найманців, яких прислав Путін і Кремль на територію України. Виявляється, що там є одна біда – це українська армія. І це кандидат в президенти країни, в якій тисячі загиблих і там поранені, і купа дітей лишилася без батьків і так далі, і тому подібне. Але просто я дуже змушена відреагувати на слова Борислава, тому що мені здається, це важливо. 23,3% людей хочуть цих переговорів з Росією. І тут немає стосунку до цього жодного Міністерства інформаційної політики. Тут має стосунок єдиний. Це медіаграмотність і здатність людей вирізняти фейкові новини від нефейкових і не вестися на ті інформаційні брудні кампанії, які фактично навіть в Європі вже призвели до таких явищ, як євроскептицизм, як Брекзит. І на європейських майданчиках, ти ж там буваєш, вони говорять впряму, що фейкова війна проти Європи – це найсильніша зброя проти єдності Європи. Це насправді загально світовий, принаймні, загальноєвропейський тренд. Але дуже багато є організацій VoxCheck, дуже стоп-фейк VoxCheck, які намагаються перевіряти. Можна просто завершу свою думку. Мені здається, що треба тут починати з медіаграмотності і з освіти, зі шкільної розпочинати ніколи не пізно, бо, як говорив Бісмарк, будь-які війни виграють шкільні вчителі. Треба було це розпочинати з освітньої реформи, навіть не з медіареформи. Так розпочинали, там вже є якісь... Так немає реформи, є тільки назва, реформи там немає. Тут питання має регулюватися під законними актами Міністерства освіти, і ми дуже часто зверталися, неодноразово наш комітет звертався до Міністерства освіти, і ми говорили, будь ласка, запровадьте курси медіаграмотності. Так, це коштуватиме якихось грошей, але в нас є і грантові організації, які фінансуються з-за кордону, які готові надати тренерів для того, щоб навчити вчителів, як вони мають вчити дітей. Це дуже просто зробити, просто повинна бути припинена оця реакція мислення. А що робити з реакцією та мислення, якщо є, наприклад, пункт перший, та вже трошки почали його обговорювати, знизити тарифи на комунальні послуги майже 40% від президента. Це не прерогатива президента? Ще раз, так для того і треба розповідати людям. І тут ще раз, Міністерство інформаційної політики повинно розповідати людям, хто в країні за що відповідає. Це є інформаційна політика держави. Це треба зрозуміти. Люди не розуміють, чим відрізняється депутат міська рада, депутат Верховної Ради, дуже часто розповідати їм. Це питання освіти. Почекай, ще раз, але займатися повинна. Але займатися цим, Оля, повинна. Саме інформаційна політика. Вони розробляють продукт, а запускає його вже Міносвіти. Я погоджуюсь. Але ще раз, для того є Міністерство інформаційної політики. Якщо воно не може цим займатися, його не повинно бути. От я хочу нагадати, 14-й рік, коли ви кричали, що не повинно бути Міністерством пропаганди. А зараз... Ви говорите, що воно має насаджувати людям якісь... Ти зараз маніпулюєш і робиш це дуже невдало. Давайте я по-іншому зроблю. Ми закриємо тему інформаційної політики. Не треба робити Міністерство інформаційної пропаганди. Не треба робити Мінпропаганди. Ще раз кажу, в Ізраїлі, наприклад, є цензура. І це є військова цензура. Більше того, є покарання за фейки. Є дуже велика історія. В Україні цього немає. Так тому треба... Ще раз кажу.
є позбавлені ліцензії. Так, а й в Україні панове, щось не бачу, що давайте, когось якщо так от глянути на це з приводу того, наскільки це реально виконати. От від президента чікають цих чотирьох речей. Перше, їх реально немає, виконати перше, чи ні? Взагалі немає, перше взагалі немає відношення до повноважень президента. Але я можу сказати, що зрозумієте, люди дійсно не знають, за що і кого обирають. От я зараз спілкувався на цьому тижні вже з людьми на Троєщині, у себе, на окрузі. Знаєте, що вони кажуть? Чому ви не займаєтесь дорогами? Я говорю, почекайте. А тут немає цього пункту почекайте. Про дороги. Це мене як депутата запитують. Я говорю, але це повноваження міськради та голови Київської міської адміністрації. Мені відповідають, але ви ж депутат від нашого округу, ви повинні покласти дороги. Люди не розуміють, що це різна відповідальність. Взагалі є різні гілки влади. На жаль, від президента хочуть, щоб він був чаклуном. Президент не може бути чаклуном. Більше того, від президента очікують, що він прийде, зробить так і все налагодиться. Таке теж не буде. Більше того, треба розуміти, що проти президента буде працювати система, вроді будь-якого. Або він опанує систему, підіжме її під себе, і тоді стане... тільки пересяде на інші потоки. Або він буде ламати систему. Це теж треба казати. Люди, на жаль, про це забувають. Це політики виховали цей патерналізм по відношенню і до депутатів, тут не спорю, взагалі і до держави не спорю, також. Тому що коли настають чергові чи позачергові вибори, ми спостерігаємо, яке явище? Грічкосійство. Молодці зайшли. Аби не засівали? Ну, я взагалі не можу не засівали. От, от я можу сказати, що більше того, ми в Коцюбинському розвісили борди «Коцюбинське не продаємось», коли були вибори в 16-му році, для того, щоб не голосували за гречку, не голосували за фейкові лавочки, які стояли там і так далі. От дивіться, от і потім, звичайно, що приходить депутат і каже, я вам зроблю дорогу, Петро Мельник, село Дмитрівка, робив дорогу. І в мене питання, а чому люди з Троєщини, які бачать, як в селі Дмитрівка Петро Мельник покійний зробив дорогу, вони очікують того самого від свого депутата. Самі депутати, які займалися гречкосійством, які займалися підкупом, прямим підкупом виборців, вони сформували цей дискус у суспільстві. І тут дуже велика відповідальність і громадських організацій, і, до речі, медіа, які мають формувати дискурс, на протидію таким діям депутатів, тому що в інакшому випадку ми матимемо патерналістське суспільство, яке буде кричати, бачите, ми погоджуємося. Президент повинен розпочати і пришвидшити розслідування найбільш зазнаних корупцій. До речі, корупцій, Борислав, це ваш комітет, наскільки теж, реально це виконати? Бачите, теж, зараз ви помиляєтесь, тому що головна справа комітету по запобіганню та протидії корупції моніторинг. А що? А саме антикорупційна експертиза законопроєктів, що будь-яку схему не зробили законом. Експертизи, наскільки з того, що ви бачите? Більше 400 законопроєктів ми завалили в нашому комітеті, в яких були прямі схеми та корупційні маркери взагалі. Ну, коли люди прячуть схему, і якщо б за неї хтось проголосував в залі, хтось 226 голосів, це ви говорите про те, що депутати робили. Я вас запитую те, що люди хочуть від президента, щоб були розпочаті для того є для того є НАБУ, для того є САП, НАЗК, для того є інші структури. За наступного не буду казати нового, бо ми не знаємо все ж таки, хто буде новим. Хоча бачимо соціологію, ми можемо припускати, але тим не менш, за наступного президента виконати оцей пункт номер 3, якого люди чекають, реально чи ні? Реально. Реально і дуже реально. Реально в повноваженнях. В нього є, давайте казати так, ну, от у цього президента, який прийде, цьому буде важко. Тому що в нього немає ані його представника на посаді генпрокурора, ані його представника на посаді голови СБУ. Який, не дай Боже, прийде, ти хотів сказати, так? Я хочу сказати, що він, ну, він виграє вже. Це послухай, далі. Тут не треба агітації. А це не агітація. Я взагалі, наша внутрішня соціологія показує набагато за дуже мені, я скажу, першому туру, скорочення розриву. І не такі цифри, які гаразд. Зараз офіційні. В першому турі я не голосував ані за Порошенка, ані за Зеленського. І я можу сказати більше того, що я бачу, як зараз цей вибір, він взагалі знов розриває суспільство. На жаль, йде розрив. І мені це дуже не подобається. Більше того, вибори закінчаться, а нам далі продовжиться жити в Україні. І я пам'ятаю, як в 2004 році колись вже рвали Україну. І потім дуже важко її склеювати. Тому я б хотів би зараз, щоб люди зрозуміли. Вибори пройдуть. Люди залишаться. Країна повинна працювати і далі. І далі країна вам... залишиться, Олю? Залишиться. Але я хочу закінчити. Вибачте, єдине. Коли ви казали про мажоритарників, я не засівав. Ми ловили. І сітки ми ловили.
і ми ловили, коли роздавали пайки, і ми ловили все це, і фіксували, і більше того. Тільки завдяки цьому я виграв. Тому що якщо б я мовчав, якщо б мовчав, я програв би. Якщо б вони наламали цю схему в себе, ти ж розумієте, у нас проблема. Людей скупують голоси. І, на жаль, це проблема. Ви могли поміняти виборчу систему. Що вам завадило? Коли ви кажете, я говорю такий збірний образ Верховної Ради. Один з, я думаю, що перших законів, які постануть на порядку денному Верховної Ради після виборів, тому що це вимога громадянського суспільства. А чому аж тепер? А коаліція забула про те, що вона підписала в 2014 році. А чому ви їй не нагадали? А ми нагадували кожного разу. Друге читання, там порядка 2000 поправок також. І, ну, знов таки, незрозуміло, в якому вигляді дайте мовний закон його проголосувати, вже здихатися від нього, щоб він вступив в дію, але без тих якихось страшних норм. Це прогноз, що він буде проголосований? Я сподіваюся, що так. Але якщо повертатися до цієї теми про соціологію, там і решта, да, і от Борислав дуже слушно помітив, що зараз суспільство дуже розколоте, воно не просто розігріте, воно дуже розколоте. Але як в 2004 році, коли висіли борди з сортами українців, так і зараз цю кампанію на розкол запускав один із кандидатів в президенти. Тоді це був Янукович, зараз це Зеленський. Подивіться, будь ласка, який хейт-спіч панує в групах за цього кандидата. Подивіться, будь ласка, як каналізована агресія суспільства. Вірус агресії в будь-якому суспільстві живе, особливо в українському, яке потерпає від агресії. Ми бачимо в медіа дуже багато показують історії просто побутової вакханалії, там вбили, з'їли, закопали, там так далі, тому подібне. Це все формує латентну агресію суспільства. І більше того, є латентне, а може і неприховане невдоволення владою, темпами реформ і так далі. Це все очевидні речі. Але те, що зробив Зеленський, можна я договорю? Те, що зробив Зеленський, він просто видряпав цю агресію з підсвідомості, дістав її, навіть не він, а його політтехнологи, і таргетував просто торпедою України. Одна фраза і далі мої питання. Я ходжу по ефірах, я можу сказати, що я бачу, як агресивно ведуть себе прибічники Петра Порошенка. Останній раз пан Капранов назвав взагалі всіх, хто голосують, хворі за Зеленського. Давайте, зрозуміло, це одна фраза. Дивіться, у нас 4 хвилини, є ще запитання. По другому пункту, дуже прошу лаконічно, скасування депутатської недоторканності. Ця Верховна Рада прийшла під цим гаслом. Не ця, не треба. Всі Верховні Ради приходили в попереднє теж приходили. Того дня казав, що неможливо знімати депутатську недоторканність, тому що про це каже Венеційська комісія. Вона каже, країна з молодою демократією. Якщо то я вас зняти, запитую прогноз. То після виборів президентських, наскільки це реально виконати те, що чекають люди? Пункт другий. Я не знаю, на хвилі популізму, може бути все, що завгодно. А ще раз кажу, Венеційська комісія каже, якщо знімете депутатську недоторканність, то ви вб'єте демократію в Україні, тому що потім виконавча влада візьме під контроль депутатів. Це вже зрозуміло. А мене більше насправді непокоїть хейт-спіч, мова ворожнечі, яка продукується зараз. І ви пам'ятаєте, чим закінчився фільм «Слуга народу»? Пам'ятаєте, чим закінчився фільм? Розстрілом парламенту. От я просто сподіваюся, що цього не станеться в реальному житті, але якщо, не дай Боже, ця людина стане президентом, то нам взагалі не буде варто обговорювати ніякі смисли. Тому що тоді вже буде говорити, варто говорити про те, про особисту безпеку і про те, щоб не втратити державу. Ще, от, цікаво, чи у Верховній Раді, я пам'ятаю, коли працювала парламентським кореспондентом, коли змінювалась влада, можна було з балкону преси спостерігати оцей броунівський рух депутатів, які кучкуються і вже намагаються домовитися, хто в яку фракцію переходить, хто в який список потрапляє. Це вже відчувається? Це вже розпочалося? 30 людей в сесійній залі, Оля. А де всі? А всі? Хто на закордонних округах, хто на своїх округах, хто в виборчій кампанії. Взагалі дуже цікаво наблюдати. От я знаю, що ми були зараз на тому тижні в парламентській асамблеї Ради Європи, і я там інколи дивився, що відбувається в сесійній залі. Ну, взагалі, не зрозуміло, що там. Я була на місці, я поправки надала. Але прийде 31-ша людина, якщо ви кажете, що 30. Зараз ходить 31-ша людина, Надія Савченко, яка ще є вашою колегою, і випущена із СІЗО, оскільки закінчився термін утримання під вартою. Вона анонсувала, що 23-го прийде у Верховну Раду. Чекаєте? Як взагалі прокоментуєте цю історію з вашою колегою? Ну,
ну що, імпотентна судова система, правоохоронна система, нічого не можуть зробити. Ну, правоохоронна система це так собі, а в судах зараз, як сьогодні зазначив Юрій Луценко, 40% вакантних посад. І будь-який відвід судді призводить до того, що ця справа передається в інший суд. І я хочу нагадати, що судова система неодноразово показувала свою екстравагантність в рішеннях, чого варте лише там умовні 2 роки Крисіну, тому ж там, ну і так далі, тому подібне. Можна про там про а відома Неля Штепа, яка досі ж мер. Це а на 20-й коли наступне засідання? На 20 квітня. І всі розуміють, що воно теж буде переноситися. Я хочу, щоб всі зрозуміли, та сама судова реформа, про яку розповідали, з'ясувалося, що вона нікчемна. І з'ясувалося, що судами дійсно треба займатися. Але коли ми про це казали в опозиції, нам казали, ганьба, ви нічого не розумієте, от ви побачите. Ми все бачимо. Зараз ми все бачимо. Ще одна тема – розпуск парламенту. Ваш колега Леонід Ємець вже роз'яснив дуже докладно про те, що фактично це неможливо, але в нашій країні неможливого не буває. Наскільки оця тема відчувається на плечах депутатів? Сценарій. По-перше, це суто теоретичний сценарій. По-друге, це буде залежати від дати інаугурації. По-третє, я сподіваюся, що інаугурація буде Петра Порошенка. Я в цьому переконана, а не Володимира Зеленського. Але якщо, не дай Боже, переможе кандидат, про якого ніхто нічого не знає, то очевидно, ну наскільки я знаю, що в його штабі вже обговорюється такий собі сценарій шантажу Верховної Ради, примушення до співпраці і до ухвалення тих ініціатив, які він буде, з якими він буде виходити і так далі. Ще раз, є чітка конституційна підстава. 10 секунд, що, бо у нас конституційні підстави, чому можна розпустити парламент. Чи це, якщо нема коаліції, чи протягом 30 так, днів нема сказали, коаліції. Що це фактично все неможливо, але в нашій країні можливо все. Ваше резюме теж. Я можу сказати, що теоретично це можливо, але де-юре це зробити буде дуже важко. Більше того, можу сказати, що вже зрозуміло, що це один із елементів виключно опозиційної гри, не більше. Дякую дуже за цю цікаву розмову. Гаряча Ольга Червакова, народний депутат, і народний депутат Борислав Береза. Ми йдемо на невеличку рекламну паузу. Після неї розмова триває. Тепер уже з керівником фонду «Повернись живим» Віталій Дейнага вже у нас в студії. Також з нами на зв'язку будуть соціологи, тож соціологічна тема теж триватиме. Залишайтеся із нами. За хвильку вертаємося. Вже продовжуємо нашу роботу і продовжуємо її з гарячої новини. Студія 1+1, телеканал 1+1 подав позов судовий проти президента України. І отут є подробиці, вони, щоправда, ще доповнюються, але те, що відомо станом на зараз, позов персонально до президента Порошенка та видання «Нове время» з вимогою спростувати недостовірну інформацію та відшкодувати моральну шкоду. Про це повідомила сама прес-служба 1+1. І за її даними, позов уже подано. Компанія оцінила моральну шкоду в 1 мільйон гривень, який в разі виграшу справи обіцяють перерахувати у фонд армії «Повернись живим». Ну і, власне, тут я представлю нашого гостя. Це керівник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега, який вже потирає руки, та? Я так відчуваю. Мене дуже тішать такі моменти, коли нас проплітають, щоб, знаєте, якась історія виглядала краще. От, насправді, це використання фонду Це їхнє право. Слухайте, це їхнє право. Якщо, не знаю, хтось із вас буде відсуджувати від в когось щось і гроші захоче віддати на армію, хай так робить. Якби ми головне, просто щоб я хочу, щоб люди розуміли, ми не вели жодних перемовин з каналом 1+1 чи будь-ким про те, щоб був такий позов і щоб гроші дістались нам. Це раз. Два, наш фонд є аполітичний і як організація ми не підтримуємо жодного з кандидатів в президенти, жодну політичну силу. У нас, як звичайно, ми всі голосуємо, у нас є свої політичні вподобання, але це наші особисті. Вони не зверталися до фонду, не анонсували, що буде такий позов з бажанням перерахувати потенційний виграш. Ну, ми не знаємо, чи він трапиться, тим не менш. Ну, ні, нічого не було, жодного контакту. Ми про це дізналися, от я дізнався, коли їхав сюди на таксі, відкрив один з наших чатів і побачив, що там цю новину, яка встигнув відписати, що ми нашу офіційну відповідь, яку я вам тільки що озвучив. Жодних перемовин не велося, дізналися про це зі ЗМІ. Просимо всіх пам'ятати, що ми аполітичні і не підтримуємо нікого з кандидатів. А наскільки взагалі такі випадки на руку армії
трапляються, та, зважаючи на те, що я пам'ятаю, як ви ходили з десятиною для депутатів і просили їх ділитися коштами на армію. Зараз, от в контексті цієї бурхливої виборчої кампанії, яка поки що невідомо, чим закінчиться, але є різні прогнози. Невідомо? По-моєму, вже соціологія дуже красномовна, як вона закінчиться, якби, ну, там... Що тут говорити? Я не вірю в чудеса, тому мені здається, що вже відомо, чим закінчиться ця кампанія. А щодо Є-10, то да, у нас дійсно був проект, він називався Є-10. Ми писали листи щастя нашим політикам і пропонували, коли якраз тільки з'явилось Є-декларування, всі сказали, нічого собі, у нас які не бідні хлопчики сидять. І всіх було такий дуже сильний гнів, і ми вирішили, окей, давайте це використаємо і напишемо їм всім листи щастя. Ми не розраховували на те, що вони щось таке прям зроблять. Ми були праві. Всього кілька з них там погодилось допомогти, якби, ну, слава Богу, що хоч хтось. Це були хороші суми, на які можна було допомогти справді армії? 5 машин було, наприклад, двох депутатів. Да. Були один прокурор, який не захотів називатися, там купив доволі велику кількість планшетів на кількасот тисяч гривень. Тобто були, але в цілому ну не так багато. Ну тобто, це смішні гроші в їхніх масштабах. А Віталію, от є запит від суспільства, те, що ми от обговорювали з попередніми гостями, розпочати переговори із Росією. Цього чекають від президента, наступного президента, майже 23% тих людей, які опитали. От в цьому контексті, як ви уявляєте от роботу волонтерів? Та чи взагалі ви, у вас є, от якщо для вас ситуація вже фактично вирішена, ви не вірите в чудеса, ви вірите в раціональне, та, в соціологію. Як ви бачите подальші потреби армії? Чи, можливо, ви почули Володимира Зеленського, який сказав, що треба просто припинити стріляти? І Слухайте, Петро Порошенко в свій час, після обрання президентом, теж перестав стріляти. Це було конкретно 20 чи 21 червня 2014 року. Протривало це там, типу, 10 днів. 1 липня ми пішли в контрнаступ, тому що це не спрацювало. Тому, ну, звичайно, ну, не віддати наказ можна завжди не стріляти. Але коли на наших почнуть стріляти, вони рано чи пізно не втримуються, почнуть стріляти у відповідь і все. Тому, якби, ну, побачимо тут, слухайте. Зараз Петро Порошенко може, знаєте, з полегшенням видихнути, тому що йому не треба буде передвиборні обіцянки здійснювати, а як минулого разу, да, йому досі пригадують там тисячу ось гривень. Цю фразу. Ні, йому пригадують тисячу гривень, йому пригадують дві. Це закінчити там АТО буде тривати години і тисяча гривень в день кожному солдату. Тисяча гривень в день, вона була завідомо нездійсненною, популістичною. Він, видно, в запалі там сказав. А всі запам'ятали і записали, тому що коли ти політик, то всі чітко пам'ятають кожне твоє слово. Тут треба бути дуже обережним. А друге, він про АТО буде тривати години. Насправді АТО могло закінчитись до кінця літа або максимум до кінця вересня 2014 року, якби не росіяни спочатку не почали нас обстрілювати через кордон, а потім не ввійшли б батальйонно-тактичними угрупуваннями. Насправді, ну, ми були дуже близькі до того, щоб АТО закінчити. Донецьк був майже оточений. В Іловайську, після Іловайськ-Шахтарську, там мали зійтися наші з різних боків угрупування, закрити Донецьк кільце, далі його доля була приречена. Але президенту все одно нагадують ось цю фразу, і зараз нічого на буде Зеленському можна, нагадувати. Можна почути оці звинувачення, що, мовляв, не виконав свою обіцянку, не зупинив АТО, і ніхто не згадує про те, що Росія увійшла в Україну і дала підкріплення. Слухайте, ну, насправді, да. Тобто Порошенко зазнав нищівної критики дуже, і за якісь речі він це більш ніж заслуговує, як, наприклад, там корупція, да, там розслідування Бігуса, саботування створення антикорупційної інфраструктури. З іншого боку, є абсолютно те, що за що його, в принципі, то треба похвалити. Тому що він сказав, що він закінчить АТО там швидко, і він реально хотів його закінчити. Він пішов, він віддав наказ іти в наступ. Тому, якби, ну, це вже таке. Тобто він не зміг викликати довіру достатньої кількості виборців. Він, скоріш за все, ці вибори програє. Ну так. На нього вже ніхто не ставить особливо. Отут якраз саме та мить, коли хочеться почути соціолога. Ми повернемося ще до потреб армії, але знаю, що з нами на зв'язку є Любомир Мисів, який представляє соціологічну групу «Рейтинг». Ми вас уже ознайомили, я зараз до глядачів, з свіжою соціологією від компанії «КМІС». «Рейтинг» теж робив свої заміри минулого тижня, і вони схожі на ці цифри, які ми побачили сьогодні. Любомира дуже попросили
попрошу прокоментувати те, що ми бачимо зараз, наскільки ось ці вимоги та від суспільства, я впевнена, що рейтинг теж задавав ці питання своїм опитувальникам та тим людям, до яких звертаються із запитаннями, були отримані відповіді. Наскільки суспільству варто чекати відповідей на ті вимоги, які вони зараз ставлять до наступного президента? Вітаю всіх, доброго дня. Звісно, суспільство сьогодні ставить багато вимог до діючого глави держави і до майбутнього глави держави. В першу чергу це три складові, на які, в принципі, звертає увагу і громадяни. Це вирішення питання війни на Донбасі, це першу, другу чергу це економічні питання, і третє питання це питання корупції. Усі ці запити, як ми бачимо, як показує соціологічні дослідження, вони до сих пір актуальні. І, зокрема, вони відіграли, скажімо, погану службу діючому президенту, тому що багато з цих обіцянок, в принципі, не були виконаними, або ж люди вважають, що вони не були виконаними, і ми бачимо це, в принципі, в тих рейтингах, які вже складаються у другому турі. Цікаво, от ці парламентські рейтинги, та ми трошки на них вже дивилися, але все ж таки, можливо, зараз покажемо ще раз для тих, хто пропустив, наскільки оця президентська кампанія, за вашими соціологічними замірами, вже плавно переросла в парламентську кампанію, наскільки от сторони вже грають, вважаючи те, що президентські вже відбулися, грають на парламентському полі, тому що депутати поки що кажуть, що не сильно відчувають, хоча кажуть, що їхні колеги не ходять до парламенту, вже десь перебувають. Ну, звісно, що ця президентська кампанія буде модерує дуже сильно наступні парламентські вибори, і ми бачимо по замірах соціологічних, що суспільство, в принципі, готове навіть до нових політичних проєктів, зокрема, запит на того самого «Слугу народу», він зараз досить високий. Крім того, ми вважаємо, що все-таки наступні 6 місяців відбудеться певне переформатування власне партійного політичного поля через те, що з'являються нові особистості, зокрема, ми побачили вже у рейтингу наших колег таку партію проект Ігоря Смішка, який теоретично може набрати вже парламентський рейтинг. Звісно, це все впливатиме на подальші парламентські вибори. Я думаю, що необхідно дещо зачекати, оскільки навіть цей останній замір наших колег показує про те, що у парламентському рейтингу близько половини опитаних не можуть визначитися, зважаючи на те, що все-таки зараз актуальні президентські вибори, і вже респонденти і громадяни будуть робити свій вибір, виходячи з тієї політики майбутнього президента, яку він проводитиме. А дуже хотілося б дізнати, чи ви запитуєте ви тих людей, з якими маєте справу, чи вони вірять в реальність тих вимог, які вони ставлять і парламенту новому, і новій владі, і наступному президенту? Ну, ми не задаємо прямих запитань стосовно того, чи вірять вони в обіцянки, чи в ті речі, які говорять кандидати, чи партії. Водночас, близько половини наших опитаних говорять про те, що все-таки вони вірять певне покращення після президентських виборів і, в принципі, мають надію на те, що ситуація зміниться в Україні на краще. Якщо те, що у що вони вірять і те, що вони вимагають, не справдиться, чи ви ставили їм таке запитання, як вони будуть реагувати, чи вони це проковтнуть, чи вони будуть ставити подальші, можливо, радикальніші вимоги, чи це буде просто така хвиля депресії, наприклад, великої, та я маю на увазі на моральному рівні? Ну, ви знаєте, якщо говорити про зараз про ці президентські вибори, то звісно, що планка, яка ставиться для або завдання чи запит суспільства, який ставиться до майбутнього президента, надзвичайно високий. Це, можливо, один з найвищих запитів змін, який був за цей час. Тому, в принципі, відповідальність, яка ляже зараз на плечі майбутнього президента, вона буде надзвичайно велика. Тому будь-які помилки, в принципі, суспільство, воно буде слідкувати за ним, і яким чином воно себе поведе, досить тяжко зараз відповісти. З однієї сторони, респонденти говорять, що вони готові прощати, скажімо, людині, яка не була до цього часу в політиці. Водночас, в залежності від того, що він буде саме робити, напевно, від цього буде, скажімо, впливати суспільна думка. Я думаю, що необхідно дати певний час, і тоді ми зможемо зробити якісь висновки. Але, знову ж таки, наголошую, що запит до майбутнього глави держави і відповідальність, яка зараз лягає на нього, надзвичайно висока. А наш гість Віталій Дейнега, який в студії перебуває, каже, що не вірить в чудеса. Після того, як подивився в тому числі і вашу соціологію, оці заміри, які ви робили, наскільки за вашими відчуттями, за вашою реакцією на те, що ви надосліджували, може щось вплинути ще на рішення людей? Наприклад, дебати, які, можливо, відбудуться найближчої п'ятниці, вони можуть ще повпливати на людей, на їхній вибір?
Ви знаєте, я б не робив зараз прогнозів про те, що чи можуть вплинути. Напевно, що вибори швидше за все вже визначився, і ми бачимо навіть у тижневій динаміці, якщо порівнювати із нашими даними і даними наших колег КМІС, відповідно, особливо рейтинги не змінилися. І навіть бачимо у тому ж опитуванні про те, що незначна кількість громадян буде орієнтуватися на результат власне дебатів, тим більше, що вони знаходяться по обидві сторони барикад. Тому, якщо говорити відверто, я думаю, що все-таки вже результат практично визначений. Дякую дуже, Любомир Мисів із соціологічної групи «Рейтинг». А в студії, я нагадую, нас Віталій Дейнега із фонду «Повернись живим». Якщо є додати щось, то можна прокоментувати. Я думаю, що коли було обговорення от партії, так, то тут не враховується ще такий важливий момент, як мажоритарка. От хто її візьме, і зазвичай би збирає влада. От там ото і буде формувати більшість. І на щастя, ой, на жаль, на великий, ну, в мене є великі питання до перших двох рядків, так точно. Які питання? Ну, другий рядок, він відверто антиукраїнський, а перший ми не знаємо, що це таке. Знаєте, і все? Сказав, і пожартував, а сила хтось... і честь, ви знаєте, що таке? Ну, ви розумієте мене. От знаєте, як пожартував хтось, його процитував Павло Казарін, що голосуючи за там, «Слугу народу», ви голосуєте за кота в мішку. Причому Зеленський – це мішок. От, якби, от, на жаль, досі мені дуже непокоїть, це, звичайно, жарт. Да, Зеленський сказав, що він не ображається на жарти, тому хай не ображається. Але мене дуже непокоїть номер один. Там можна просто поставити знак питання, що це таке. Яка ідеологія партії «Слуга народу»? Вона права чи ліва? Які рішення буде приймати президент? Європу, наприклад, вона йде в Європу, ви маєте відповіді на ці питання? От цих питань дуже багато. А виборець визначився. Оце мене дуже засмучує. У мене мільйон питань до Порошенка, якби, але Порошенко, принаймні, це таке, знаєте, зло відоме. Ми знаємо всі його недоліки, ми знаємо його сильні сторони. А от «Слуга народу» – це невідомо. Як ця ситуація, ну, ми бачимо, та і в попередній нашій розмові все ж таки на такому на гарячому рівні перебувають дебати людей, ті, які за, ті, які проти і ті, які за. Як ця ситуація і чи позначається, знаю, що з фронтовиками спілкуєтеся, позначається на фронті, особливо в контексті того, як там голосують? Я, чесно, не люблю з ними говорити про політику, тому якби я не проводив якихось там досліджень. А може варто? Щодо них. Та ні, чесно, зараз настільки поляризоване суспільство, стільки через це все йде лайк, всі, ну, більшість тих, кого я знаю, вони там приблизно думають так само, як і я, і голосують приблизно так само, як і я. Але ми розуміємо чудово, що те, що ми не бачимо виборця іншого кандидата, це не значить, що його нема. Ну, ці люди поруч з нами. Вони просто інакше думають, інакше голосують. От. Ну, якби буває. Ми бачили, в останні дні дуже велике загострення та на фронті відбувається, дуже багато загиблих. І в багатьох людей у зв'язку із цим теж така от злість певна, та, і от розрахунок на те, що зміниться влада і зміниться ситуація на фронті. Ну, ви як людина, яка контактуєте, яка знає. Знаєте, я дуже гарно пам'ятаю, у мене не така погана пам'ять. Да? В 2014 році ми всі дуже сильно чекали на президента. Тому що ми вірили, що і тому його, власне, було обрано в один тур, що всі сподівалися, що він буде, він зможе це вирішити. Він не зміг. І не зміг не тому, що не хотів. Да? А новий і не тому, що не вмів. Да? От. А чи вміє і чи хоче новий, це велике питання. От правильно, треба буде подивитись. Обіцяти зараз, 22 число, прийде час виконувати. Те, що ти наобіцяв. Як повпливає ця ситуація? То, власне кажучи, наскільки багато роботи у волонтерів? І чи буде ця робота у волонтерів, чи буде потреба допомагати? Якщо закінчиться війна, то вона буде інша. Але я не думаю, що війна, на жаль, на превеликий жаль, я не думаю, що війна закінчиться так швидко, як хотілося б думати. Так швидко це які часові межі? Я зараз запитую так, якби запитала найближчі людина та з того боку екрану. Я думаю, що найближчі кілька років вона нікуди не дінеться, просто вона може затухнути, стати повільнішою, менше обстрілів. Але силова операція на Донбасі буде в тій чи іншій формі. Навіть якщо шляхом здачі суверенітету буде досягнуті мирні домовленості.
Якщо говорити от про мінські та домовленості, дуже багато критики щодо власне мінських домовленостей, цих переговорів, які та що всереди та відбуваються в Мінську. Зараз сторона Зеленського говорить про те, що треба залучити ще кілька вагомих країн. От процес піде з місця. Ну, знаєте, та він так говорить, наче ніхто не намагався це проводити в будапештському форматі. Взагалі це правильно. Ну, тобто формально те, що він каже, абсолютно правильно. Треба дійсно брати в будапештський формат і тих, хто ставив підписи гарантії безпеки Україні за те, що вона здасть ядерну зброю, питати. Я не впевнений, що вони захочуть збиратись. От в чому проблема. І їм це точно пропонували вже. От. Тому якби мінський формат, він наразі є якби єдиний існуючий, да, з нього треба виходити, а виходить куди? А ще є в нас куди виходить? З мінського формату. Ще одне питання. Зараз дуже багато людей. Чи не можемо, вибачте, вийти з мінського формату в гірше місце, ніж ми є зараз? З врахуванням того, що в порівнянні з 2014-2015 роком дипломатична підтримка іноземна до України знизилась. Да? І тому що Росія лобіює там себе. І багато країн Європи зацікавлені в знятті санкцій. І ми розуміємо також, що Зеленський, він ну, не самий сильний дипломат, на відміну від Порошенка. Да? Хочеться вірити, що в нього буде сильний міністр закордонних справ. Віриться не дуже, але хочеться вірити. І я не впевнений, що ми з мінського формату вийдемо кудись, де буде краще. От, в мене є така, є з цього приводу сумнів. Але якби ми побачимо, ну, тобто, ну, його вже майже вибрали, що... Скоро ми все дізнаємося. Скоро дізнаємося, як кого волонтери та, люди, реагують на це. Чи є потреба акумулювати ресурси? Я чому запитую? Тому що останні, напевно, роки все ж таки люди говорять, ми так втомились від війни. Як особливо правило, це говорять ті, які не їздили. Та? Ну, ті, які до війни не мають жодного відношення, да, але вони від неї дуже втомились. Що новини стали більші. Там ще є сводка, хто загинув, скільки було обстрілів. Дивіться, якби ну та нічого такого немає. От чесно, ми пережили 14-15 рік. Буде загострення, переживемо. Нічого страшного. Люди, ми вже лякані, люди знають, що робити. Як тільки найменше загострення, от коли був воєнний стан, вводився, було загострення в Авдіївці там більше року назад. Кожен раз щось стається, люди зразу якби знають, куди йти, а ми знаємо, що нам робити. Зрозуміло, що ну я б дуже не хотів, щоб насправді, не дай Бог, там була ескалація якась. Не треба. Ми знайдемо чим займатися. У нас зараз є чудові проекти. Ми зараз там займаємося освітою офіцерів. Ми продовжуємо займатися тепловізором. Ми знайдемо чим займатися, якщо не буде війни. Але я б хотів, щоб вона закінчилась. Просто вона може закінчитись по-різному. Деякі варіанти миру вони гірші, ніж війна, тому що вони призведуть до війни в майбутньому. Та і деякі закиди є про те, що мовляв, от на цьому етапі уже волонтери мали би бути непотрібними. Все це держава мала би забезпечувати 5 років. Це люди говорять, ну боже, ну ті які... людям треба відповідати, як виявилося. Та для багатьох це стало сюрпризом, але ну, тим та. Не менш. Ні, це говорять, що там волонтери вже не потрібні, там люди, які не бачили, що відбувається. Сила велика дуже української армії. Вона полягає в тому, що ця армія вона має. А такі, скажімо, ми отримали гібридний напад, а виявили, що буває ще гібридний захист. От і все. І саме те, що у нас є цивільні люди, які мають доступ, вони здійснюють таким чином, в тому числі цивільний контроль. Так, від них бувають якісь там скандали, вони не завжди розуміють, вони не розуміють, чому, знаєте, вони не розуміють, чому в армії там все має бути квадратне або кругле, от, там, і чому сніг має бути тільки білий. От і нічого страшного, вони вносять дуже багато ноу-хау. Ви подивіться, наскільки різних абсолютно ну надзвичайно ефективних і креативних проєктів зробили силами народу. А як артилерійські планшети, які дуже пошвидшують роботу артилеристам, да, як системи для обміну розвідданими зі супутниковим зв'язком, які там, наприклад, ми будували. Цього дуже багато. Є речі, які росіян їх нема, а в нас вони є, тому що їх зробили волонтери. Саме головне, що це все відбувається гнучко і швидко. І те, що от зараз цього року буде робити наш фонд, ми будемо. От ми всі звикли говорити, що армія вона схожа на радянську. В росіян вона ще більш радянська. Да? А ми, наприклад, почали підтягувати бізнес-школи, щоб вони навчали офіцерів, щоб цей Радянський Союз у них отут перепрошивати. І скажіть мені після цього, що волонтери не потрібні. А до речі, це дуже цікава історія. Наскільки вдається те, що ви називаєте перепрошивати радянський мозок? Побачимо зараз. От зараз, прямо зараз йде перший курс. Ми взяли офіцерів, всіх офіцерів рот одної з піхотних бригад і на 3 дні на навчання.
Чому їх вчать? Як перепрошивається цей радянський мозок? Бо ні, зараз вони, дуже багато рот, для кого актуальна ця ротні, тема. Ротні вони насправді не такі радянські. От коли ми до генералів доберемося, ми доберемося. От там Радянський Союз є. А офіцерів рот ми навчаємо лідерству і менеджменту. Насправді рота – це не такий великий організм, це до 100 людей. І там не потрібні якісь дуже складні речі. Да? Там потрібні насправді елементарне планування, менеджмент, лідерство. Ми чекатимемо на результати, але 30 секунд для ось цього резюме того, як Україна, чи готова Україна до нового виклику? Слухайте, у мене буде резюме коротше за 30 секунд. Окей. Я вам скажу, як казав мій учитель господарського права, все буде добре. Це прекрасно. Дякую дуже за цю розмову. Волонтери завжди позитивні. Віталій Дейнега, керівник фонду «Повернися живим» на цьому. Тема дня, каже, на позитивній ноті. До побачення, до завтра. Завтра традиційно після випуску новин о 18:00. Долучайтеся до нас, буде цікаво.